Чорнопільському художньому музеї відкрили 28-му великодню виставку. Тут можна побачити писанки з різних куточків України з різнобарвними малюнками. Тож, якщо ви маєте час на вихідні, приходьте сюди з родиною. На великодній виставці тернополяни і гості міста можуть побачити писанки, драпанки, мальованки та травлянки. Малювали їх майстри на шкаралупі перепелиних, курячих, качині, гусячих та навіть страусиних яєць. Цьогоріч найбільшим експонатом є подільська писанка, висота її 1,5 метри. Цікаво те, що методи розписування писанок, їх символіка і кольорова гама відрізняються. Усе залежить від району, з якого походить писанка. Серед експонатів є писанки з Бойківщини, Перемишля, Тернопільщини та Поділля. Триватиме виставка до 5 травня. А вже завтра «Файний ранок» спеціально для вас відкриватиме таємниці експонатів у краєзнавчому музеї.